Тюльпан, ту! А ну давай. Оце. Та Дюля. Стара музику не чула. Откуда? Молодец. Ну что за лысый? Что за лысый? Будки ты пришел? А похлопка, ти що забули? А ну! Все добре. Так, товариші пасажири. Пасажири, да. Якщо всі вже підходили, будь ласка, приглашайте вас до столу. Не стісняйте, їжте, пийте, гуляйте. Їжте помалі, не газуйте. Покажи. Обнімайтеся. Покажи. Правильно, іди ставай фотки пару кіло тут треба.